Вітаю в етері UA Media Hub, платформа для новин з усієї України. Разом з журналістами з медіа з усієї України ми готуємо для вас інформаційну картину дня. У цьому випуску Куп'янськ на Харківщині повністю під контролем Сил оборони України. Ретроавтівки в Івано-Франківську збирають гроші на машину для військових. В Одесі відкрили Генеральне консульство Польщі. Куп'янськ на Харківщині повністю під контролем Сил оборони. Українські воїни зупинили просування військ Росії на місто, знищили всю російську бронетехніку та ліквідували значну частину живої сили армії РФ, заявили у Генштабі. Начальник Харківської обласної військової адміністрації Синьогубов розповів про російський прорив із півночі на Куп'янськ харківському медіа «Думка». За нашою інформацією, вся техніка, яка заходила по напрямку міста Куп'янська, була знищена. Наразі тривають ще, скажімо так, військові дії по тому напрямку. Однак ми вважаємо, що це була диверсійно-розвідувальна група, і військові наразі дають інформацію, що вона повністю ліквідована. Однак наразі триває ще зачищення фактично території, де можуть ще перебувати російські, скажімо так, військові. Чи це перший захід такої дороги, чи раніше вже спостерігалися такі значні групи, які намагалися прорватися? Якщо брати по кількості військової техніки, по кількості солдатів, то це перший такий випадок. Раніше, звичайно, були спроби диверсійно-розвідувальних груп, однак це були незначні малі групи. Старенька «Побєда» з Харкова допомагає збирати гроші на ЗСУ. В Івано-Франківську волонтери влаштували виставку ретроавтівок, аби допомогти з машиною військовим на фронт. Скільки надонатили люди та які раритети, розгледіли там колеги з каналу 402. Далі у сюжеті. Дійність «Побєда» і Франківськ. 3 листопада на площі Ринок в Івано-Франківську відбулися виставка ретро-авто «Стиль і міць» та благодійний ярмарок. Прикарпатський автомобільний клуб спільно зі Станіславським ретро-автоклубом і мотопаствою, а також з ГО «Дружина воїна» перетворили площу біля ратуші на музей ретро-транспорту. Всі охочі мали змогу зробити світлини зі старими автівками і мотоциклами і задонатити посильну суму. Фотографуються і донатять, хто скільки може, кому може, ніхто нічого не може, всякі є. Так що в такому форматі і працюємо до 3-ї години. Але вже те, що такі старовинні автівки заїжджали сюди на площу, викликають у людей посмішку і радість, і всі вже біжать сюди. Ну, це приємно, насправді це приємно. А ще приємно, скажу одне слово, коли я побачила «Побєда» старенька з харківськими номерами, я запиталася, кажу, а ця машина що приїхала з Харкова? Навколо старенької «Побєди» зібрався чималий натовп, адже машина з Харкова разом з іншими допомагає збирати кошти. Власник Максим Глубокий розповідає, надихнувся книгою Кузьми Скрябіна і досвідом друга, що подорожував Україною на ретрокарі, так і придбав стареньку «Побєду», щоб поїхати на ній до Берліна. А я якраз прочитав книжку Кузьми «Я, Побєда і Берлін». Кажу, то можна поїхати на ретромашині, тільки ну, не на твоїй, треба на «Побєді» їхати вже і до Берліна. І ми вирішили просто купити «Побєду», привезти її до такого стану, довести, щоб вона доїхала до Берліна і змогла повернутись. І, ну і все, от ми купили цю машину. Якщо ще побачити, то машина забрендована, така плівка, кіно. Це не просто так, це пов'язано з фільмом, якраз коли, з тим фільмом, який якраз тоді знімався. І ми мали контакти зі знімальною групою. І ми були тут у Франківську з цією машиною на прем'єрі. І в цій машині катався Іван Бліндер і Марія Стопник. Однак до Берліна автівка так і не відправилась, оскільки підвів двигун, розповідає власник. Довелося робити капітальний ремонт, а потім з повномасштабним вторгненням ідея відклалась на невизначений термін. Проте чоловік радіє, що може хоча б у такий спосіб приносити користь країні і Збройним силам своєю автівкою. Виставку організували до Дня автомобіліста. В експозиції 12 ретроавтівок. Кошти, зібрані на виставці та ярмарку, а це понад 17,5 тисяч гривень, будуть передані для реабілітаційного центру для ветеранів Франко Гражда та на купівлю автівки на фронт. Вона потрібна підрозділу, в якому служить чоловік Віри Постольної, членкині громадської організації «Дружина воїна». На авто я збираю ще серпня місяця. Казала дівчатам, що мені треба для чоловіка кошти на автівку. І вони організували, помогли організувати виставку і продаж солодощів. Також під час заходу продавали смаколики, вторговані гроші з яких передадуть на потреби військових. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.
У листопаді 22-го року ЗСУ звільнили Херсон. Єдиний обласний центр, який росіянам вдалося захопити з початку повномасштабної війни. Але навіть після звільнення окупанти продовжують щодня обстрілювати місто і область. Евакуаційна команда Save Ukraine працює безупинно, щоб вивести людей з-під атак. Там повідомили, що загалом волонтерам вдалося врятувати 858 жителів. Серед них біля 400 дітей та 90 маломобільних. Ще один вкрай важливий напрямок – повернення малечі з тимчасово окупованих громад Херсонщини. За два роки у рамках ініціативи Bring Kids Back UA вдалося повернути 352 дитини. Гори нелегального сміття на Тернопільщині. Там на стихійних сміттєзвалищах накопичилося 1 300 000 тонн відходів. Як збираються боротися зі сміттєвою навалою, сортувати і потім переробляти, дізнавалися журналісти з каналу ТВ4. Зменшити кількість санкціонованих, несанкціонованих сміттєзвалищ – одне з пріоритетних завдань нашої області. Кількість відходів на звалищах щороку збільшується. Відповідно, це призводить до забруднення довкілля. У Тернопільській обласній військовій адміністрації представили план заходів з порядкування та припинення експлуатації місць розміщення відходів у нашій області. Тобто, щоб всі сміттєзвалища, які в селах, максимально скоротити, залишити 23 сміттєзвалища, на які на сьогодні оформлені правозначні документи на землю, які передані на баланс для обслуговування комунальним підприємствам, і централізовано на них на сьогодні злоти. Ігор П'ятківський наголосив, що сміттєзвалища мають відповідати усім вимогам чинного законодавства. Голови громад отримали важливе завдання – організувати систему так, щоб мешканці мали можливість сортувати сміття на місцях. Станом на листопад 2024 року в нашій області нараховується 95 несанкціонованих сміттєзвалищ, де накопичено близько 1 300 000 тонн відходів. І надалі громада повинна провести рекультивацію, тобто вилучення тих всіх відходів, що накопичилися, вивезення їх на централізоване, узаконене у самому порядку полігон чи місце зберігання. А ділянка має бути рекультивована, відновлений природний стан і може надалі використовуватися як для залуження тої діляночки, так і для посадки лісу. Ділянки є різні. Ми поцікавилися у тернополян та гостей міста, чи вони сортують відходи та як, на їхню думку, вплинуть подібні заходи на майбутнє. У нас є окремо пластик, окремо скло, все є. Люди насамперед не мають все на купу скидати, люди мають сортувати обов'язково, що куди пластик, куди скло. Коли навіть я дивилася, як тварини страждають, коли вони лазять по цим сміттєзвалищам і можуть поранитись об скло, бо вони їсти просто хочуть. Тут однозначно найкращий варіант – це на переробку, тому що, по-перше, це забирає дуже багато проблем взагалі з довкіллям, раз. Друге, відкриття сміттєпереробного заводу дає можливість нових робочих місць. Згідно із планом ОВА, до 2030 року кількість відходів на звалищах має зменшитись на 70% від теперішнього обсягу. Як дніпровці ставляться до роздільного збору сміття? Чи сортують відходи? І куди потім їх викидають? Розпитав на вулицях міста наш журналіст Роман Михальчук. Там, де я мешкаю, там стоїть один бак і все. Тому я не сортую. Ми сортуємо, так. Чи сортуєте ви сміття? Так. Яким чином? По різних пакетах. Та не зовсім має сенсу, тому що на моєму районі тільки один бак, і всі туди кидають. Влітку я займався оздоровленням діточок, там маріупольських сімей. Просто була можливість, ми зробили такі сітки, підписали пластик, і там дуже багато хочів, що хто викидав саме сміття в ці пластикові ємкості. Ми там знайшли, хто займається переробкою вторсир'я, і завали. Це такий, знаєте, внутрішній кайф отримали. А вдома цим не займаєш? Ні, вдома не займаюся. Смислу немає. Я зможу, наприклад, розділити, а далі куди мені нести. Все буде викинуто в один єдиний смітник. Ми кришки збираємо, відносимо до приватбанку. І батарейки в АТБ здаємо. Ми так по кульочкам сортуємо, дитину трошки привчаємо. А у Рівному радянська гордість стала сміттям.
Там на аукціоні продали архітектурно-скульптурний комплекс з пагорбу Слави. Хто став переможцем аукціону та куди місто планує витратити виручені від продажу кошти, розкаже Артем Максименко. Те, що колись було вшануванням героїв, сьогодні перетворилося на металобрухт. На аукціоні у Рівному продали скульптури партизана і бійця Червоної армії та радянський барельєф на військову тематику, який стояв на пагорбі Слави. Переможцем стала компанія, яка займається металобрухтом ПФК «Терамент». За них вони заплатили 7,8 мільйонів гривень. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, за ці кошти планують закупити дрони та іншу техніку для українських військових. Всі пам'ятники, ті, що ми декомунізували свій черг, я завжди говорив, що ми маємо використовувати, тобто по призначенню. І, наприклад, той самий пам'ятник Кузнєцова, от ми його продали через Прозоро майданчик. І той самий пагорб Слави, теж ми, що там сам барельєф і самі солдати, теж ми виставили на аукціон. Тобто було 11 учасників, і сьогодні десь наша громада отримає біля 8 мільйонів гривень. Тобто я думаю, що ці кошти, так як ми говорили, ми спрямуємо на нашу програму, тобто на закупівлю дронів і передамо нашим силам оборони. Мешканці Рівного підтримують ініціативу, зазначають, що ЗСУ завжди потребує фінансової допомоги. То куди на сьогоднішній час актуально спрямувати кошти? Тільки на ЗСУ. То іншої думки не може бути, слухайте. Бо ЗСУ саме більше потребує, слухайте, допомоги і коштів, і волонтерства, і всього. Тільки не ЗСУ, більш нікуди. Це вже другий такий символ часів радянщини, який пішов з молотка. Першим було погруддя радянського терориста Миколи Кузнєцова. Його придбало підприємство РМЕТ, яке займається металобрухтом за 150 тисяч гривень. За словами Віктора Шакирзяна, кошти, отримані від продажу, також пішли на підтримку ЗСУ. Ми знаємо, що наскільки багато кому, особливо з росіян, цікавиться ця постать, тому все-таки хочеться розібрати максимальну кількість коштів і спрямувати їх на сили оборони. Тобто це закупити дрони чи допомогти просто збройним силам. Колись у міста були плани на створення музею окупації в Рівному, які обговорювалися ще до початку повномасштабної війни. Втім, з початком Великої війни такі ідеї звелися на нівець. Початком російського вторгнення всі зусилля містян зосередилися на допомозі українським військовим. Поки триває війна, я думаю, що нам треба перемогти. Я думаю, що після того ми все-таки будемо вшановувати більш пам'ять наших героїв. Це більш важливі сьогодні аспекти. І це є реальність сьогодні героїв. Розумієте, те, що відбувається в країні, ті наші герої, наші сили збройної оборони, які захищають нас, тому треба все-таки віддавати їм шану і повагу. Ми намагалися зв'язатися з компанією, яка придбала ці скульптури з пагорбу Слави, та нам так і не вдалося. Тож питання, навіщо вони їх придбали, залишається відкритим. Артем Максименко, Вікторія Якимець, Микола Мельничук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group. В Одесі відкрили Генеральне консульство Республіки Польща. Історичні зв'язки між Одещиною і Польщею мають давні коріння. Польська діаспора не лише зберегла свою культуру та традиції на півдні України, але й зробила вагомий внесок у розвиток краю. Зазначили, що відновлення роботи генконсульства є важливим кроком у зміцненні зв'язків та створенні нових можливостей для співпраці між двома народами. А на землі, що забрали в російського посольства, буде сквер імені Голди Меїр на Подолі, в історичному центрі Києва. Ділянка перебувала в оренді посольства РФ до 2014 року. На ній планували забудову, проте угоду було розірвано. Оплатити облаштування скверу взялася Федерація єврейських громад України. Довкола проєкту об'єднали зусилля кілька архітектурних бюро, двоє українських, а також німецьке та іспанське. Як бачать, розробники «Майбутній сквер» показали на світлинах виданню «Хмарочос». Простір буде оточувати стіна, яка символізує життя першої жінки-прем'єрки Ізраїлю. На стіні напишуть цитати Голди Меїр, яка увійшла в світову історію та народилася у Києві. Ось одна з її цитат, актуальна нині для України. «Ми хочемо жити, наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це залишає не надто багато простору для компромісів». А ми дякуємо силам оборони, які звільняють Україну від сусіда-терориста. Робимо все для перемоги, кожен і кожна на своєму місці. Донатимо та зберігаємо стійкість. Дякую, що були з нами. Бережіть себе. Побачимось.